Відставити! Покажи йому. Вільно. Ось так, мирня. Давайте, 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 хлопці, швидше! 33! 34! Корпус маленько тримаємо! 36! 33! Дайте 36! Півтора! Тепер відпочивайте. Ну що, подобається тобі тут, мирняк? Так точно, пане командире! Радий це чути. Дозвольте звернутися, пане командире! Звертайся! Я не мирняк, пане командире! Мій позивний Ворон! Доклий Ворон! Увага! На фронті не вистачає снайперів. Волонтери організовують халявні курси. Є бажаючі? Бет, Клим, Дунай. Добре. Так, Марняк, а ти чого? Присаджуйся. Я рядовий Ворон, бажаючий. Слухай, ти не знаєш, як від'єднати магазин від АК. Ну, якийсь тебе снайпер. Дозвольте показати. Цікаво. І що ти нам можеш показати? Розбір, збір АК за 20 секунд. За 20 секунд? Це буде смішно. Ну, добре. Ти сам напросився. Давай. Ну що, воїн, готовий? Ну, добре. Почали! Ну що ж, поздравляємо рядового Ворона. 18 секунд! Молодець, молодець! Російський снайпер, позивний «Серий», працює з 12,7 на великих дистанціях, переважно 1,5 кілометра. Кулі експансивні. Вже 5 наших снайперів поклав. І 3 кулеметників. Покажи сайт. Публікує своє відео з метою деморалізації. На одному з таких відео – наш кеп. Вчора такою ж кулею між бронеплитами вбито нашого снайпера біля хімзаводу неподалік річки. Сьогодні таке ж влучання у цьому ж секторі. Не змінив позицію? Накрити мінами у шльопка. Не вийде. Ворон, ти місцевий. Поясни хлопцям. Приміщення хімзаводу – сховище хлору під тиском. Ну і хер з ним. Птуром його до чортової матері. Вибух балонів гарантовано. І що? Екологічна катастрофа. Всім ясно? План наступний. Карту. На території загалом 8 бойовиків. Сам снайпер, ймовірно, в будівлі, де склади з хлором. Плюс 2 його спостерігачі, мабуть, на поверхах. Отже, перша снайпер-пара
тримає першого бойовика. Друга і третя – ось ці цілі. Четверта і п'ята – цих двох. І фінальна ціль – два спостерігачі і сірий. А в чому смисл? Ми однак не можемо стріляти в цей хлор під тиском. Наше завдання – розчистити тільки підхід. А далі що? Далі ворон полізе до нього. Дистанція. 400 метрів. Відліт. 3, 2, 1. Погонь. Федерацією. Нічого. Колись прийдуть нормальні. Хочу вигнати цю наволоч з нашої землі. Снайперів не любить ніхто. Але не гвинтівка робить снайпера небезпечним, а його кмітливість та витримка. Хороша робота. Служу українському народові. Мій позивний – Ворон!